Товариство, доброго здоров'я, канал «Будні свиневода», я Олександр і наші бешкетники раді вітати вас на нашому YouTube-каналі, друзі. Значить, що сьогодні будемо проводити, а проведемо сьогодні, можна так сказати, контрольне, проміжне зважування наших поросяток, які буквально нещодавно у нас з'явилися на світ. Сьогодні у нас їм виповнюється 11 днів, трішечки один деньок я прогавив, адже хотів робити контрольне зваження у 10, 20 і 28 днів день відлучки, але, якщо чесно, якась бацила мене так звалила, що, якщо чесно, навіть пересуватися важко, тому сьогодні трішечки краще себе почуваємо. Зараз дочекаємося тата і зважимо декілька поросяток. Зважимо найменшого кабанчика, в принципі, орієнтовно я його вже бачу. Ну і одне із решти, так як решта поросяток візуально, там різниця у них не критична, можливо, там 100-150 грамів, не більше, так як вони рівненькі, гарненькі. Ну і якраз от побачимо, як працює наш комбікорм на базі БМВД лактуючого гранулка. Ну і чи є сенс якраз от годування свиноматки, я вважаю, що потужним, гарним і досить таки недешевим кормом. І чи дає це дійсно потрібний і правильний ефект. Нагадаю, що якраз от для свинок первіток, ну і взагалі в послідуючому для усіх лактуючих свинок, буду або переходити, або ж рухатися якби по шляху пошуку більш гарного і ефективнішого комбікорму, так як потрібно підняти середню масу гнізда і середню масу відлучених поросяток 28-денних, так як це вже доказано і експериментальним шляхом дуже якраз сильно впливає на темпи росту і на темпи відгодівлі самих от поросяток. Чим більше і краще поросятко в момент відлучки, тим краще і ефективніше і якісніше воно відгодовується і росте разом з тим. Малеча наша нямає молочко. Значить, друзі, що у нас стосується свиноматки? Це одна із тих свинок, які були придбані ще на початку року. Свинка породи велика біла, чистопородна, які були придбані на племгосподарстві. Пан Олександр нам відібрав ряд свинок і хрячка, який також знаходиться у нас на господарстві. Трішечки пізніше його покажу. Якраз ним вона і була запліднена, так як свинки були відібрані із інших гнізд. Кабанчик також відібратий був із іншого гнізда, таким чином, щоб лінії їхні не пересікалися, і на господарстві я якраз от міг ним їх запліднювати. Що стосується поросяток, відповідно, вони також чистопородні, породи велика біла. Свинки у нас будуть використовуватися як материнська лінія, тобто у послідуючому будемо намагатися робити з них гарних, якісних свиноматок. Ну, а декілька хрячків у мене підуть на відгодівлю, решта ж хрячків також будуть реалізовуватися як пліднички. Відберемо їх за гарними якісними показниками, поросятка потужні, гарненькі, тому будемо сподіватися, що майбутніх власників вони будуть тільки радувати і якраз задовольняти їхні потреби. Першим у нас іде кабанчик, по ньому буде легко орієнтуватися, будемо проводити зважування у 20-28 днів, тому що він кастрований. Калага. 400. Як орієнтир, найменший це наш хлопчик. Так, 300 можна так сказати. Ну, а решту, я думаю, що сенсу важити нема, тому що найменшого кабанчика я вам показав, а решта, я думаю, там різниця приблизно грам 100, максимум 200, вони всі рівненькі, гарненькі. Ну, а ось де і наш так називаємий батя. Уже перші дітки від нього на господарстві у нас з'явилися, результатом я задоволений. Байрактарчик, молодчик. Малі, а не 10-то. 10-то. Так що, товариство, отакі от, можна так сказати, результати проміжні. Найменше поросятко
3 з копійочками, ну а решта поросяток, я б сказав так, від 4 десь до 4,5 кілограм, що досить таки непогано, враховуючи, що свинка у нас первітка, поросяток під нею 10 штучок, ну і на 10-денний період, я вважаю, прекрасна у нас вага. Подивимося обов'язково, що у нас буде, коли їм буде 20 днів, і обов'язково проведемо контрольне зважування в день відлучки і подивимося, з якою вагою вони у нас будуть вирушати у так називаємо доросле життя. Також, як ви бачите, поступово переводимо їх до повноцінного корму. Ну, а ви можете в коментарях також обов'язково написати, гарна це вага, на ваших господарствах ви досягаєте більшої ваги у період 10 днів, ну і обов'язково буде дуже-дуже цікаво почитати, яким саме шляхом ви рухаєтесь. Чи годуєте свиноматок гарними, якісними комбікормами на базі БМВД, чи, можливо, самі виготовляєте комбікорм відповідно до свиноматок, які знаходяться в періоді лактації, і нам, і нашим глядачам буде дуже-дуже цікаво почитати, подивитися і ваші методи, ну і ваші способи якраз от вирощування поросяток в момент, коли вони знаходяться під свиноматкою. В цілому, якщо говорити і відштовхуватись від цього проміжного результату, я вважаю, що якщо і надалі у нас будуть відбуватися такі ж самі темпи росту поросяток, то на 28 днів, день, коли вони будуть влучатися, ми маємо отримувати і отримати, не бийтеся, досить гарні показники, на що я, в принципі, дуже-дуже сильно надіюся. В принципі, якщо відштовхуватися від тих результатів, які я отримав, результатом я дуже-дуже задоволений, адже говорив я вже неодноразово, якраз от перший круг опоросів, який відбувся, і ті поросятка, які відлучалися від свиноматок, ну, вага їх у 28 днів була до 8 кілограмів. Звичайно, для первіток якби це також непоганий результат, так як у виводках їх було там і по 12, і по 14, і по 16 голів, але тим не менш, основна задача, яку зараз я перед собою поставив, це збільшення середньої ваги гнізда в момент відлучки. Ну, корм, я вже бачу, що працює дуже і дуже непогано, але, я думаю, буде і вам, і нам також цікаво подивитися і поспостерігати за тим, що буде у 20 і 28 днів. Наші молоденькі свинки F2, які також в послідуючому будуть використовуватись як материнська лінія, тобто будуть і будемо робити все від себе можливе, щоб були гарними свиноматками, все ще знаходяться у цій загороді. Якраз от не можна, говорять, що не можна говорити про плани вслух, робиш, а потім показуєш. Планували одне, і за цими болячками, і з усіми нюансами вийшло зовсім друге. Але, в принципі, для них це не дуже критично, поки що вони ще знаходяться в мене в цій загороді, але найближчим часом, я думаю, будемо або розділяти їх, або, я думаю, що буде більш доцільніше і правильніше, переведемо їх у більшу і комфортнішу загороду. Так що, товариство, всім вам хочу подякувати за увагу. Обов'язково пишіть, як вам вага поросяток і що ви думаєте з приводу цього. Можливо, якби поради, можливо, рекомендації хтось захоче надати. Будемо з превеликим задоволенням дійсно до корисних і правильних порад прислухатися. Ну а ми працюємо і рухаємося хоча б і маленькими кроками, але тим не менше далі. Дякую за увагу, до нових зустрічей.